Всіх вітаю. Сьогодні ми з вами дізнаємось сучасні підходи до проєктування веб-застосунків. Взагалі, все це можна розділити на 5 етапів розробки веб-застосунків. Перше це методології розробки, друге це фронтенд та бекенд технології, що будуть застосовуватись під час даної розробки. Третє це інтерфейс та дизайн, які саме аспекти варто зосередитись під час розробки. І четверте це безпекові питання. І п'яте це власне тестування нашої розробки. Отже, пропоную почати саме з методології розробки. Вони надають рамки для співпраці в команді, планування роботи, визначення вимог та забезпечення якості продукту. Отже, для забезпечення ефективного планування, відстеження задач та спільної роботи в команді нам допоможуть такі застосунки, як Jira, Confluence або Trello, яких там все досить Trello я працював, я знаю, там все досить органічно можна розписати, хто що робить, і відповідно відстежувати саму роботу. Також для забезпечення контролю версій, можливість спільної роботи, виявлення та виправлення помилок досить ефективним варіантом буде GitHub та GitLab, вони значно спрощують цю роботу. Для забезпечення автоматизованого надійного процесу розгортання, що сприяє зниженню ризиків та поліпшенню якості розробки, досить поганими варіантами є Jenkins, Travis або CircleC. На жаль, жодним із цим продуктом я не працював, тому нічого додати не можу. Для комунікації в реальному часі можна використовувати такі застосунки, як Slack або Microsoft Teams, вони значно збільшують ефективність та швидкість комунікації в команді. І останнє, однак не менш важливе, це контейнеризація додатків та їх залежності. І докер є досить непоганим для цього варіанту. Отже, та наступне це у нас фронтенд та бекенд технології. Обидві сторони вони важливі для успішної розробки веб-застосунків. Їхню взаємодію забезпечується висока продуктивність та якість розробки, а також широкі можливості для впровадження нового функціоналу та масштабування додатків. Отже, фронтенд технології вони забезпечують зручний та естетичний інтерфейс для користувачів, покращуючи їхній досвід взаємодії з додатком. А бекенд технології відповідають за обробку запитів, доступу до бази даних, логіку додатку, забезпечують його функціональність та надійність. Отже, фронтенд технології тут саме JavaScript фреймворк, React, Angular та Vue.js, вони дозволяють розробникам створювати динамічні та інтерактивні користувацькі інтерфейси на стороні клієнта. Вони покращують продуктивність, забезпечують переваги для розробки додатків. Бекенд технології їх більше, тому що бекенд може писатися на більшій кількості мов. Звичайно, просто фронтенд пишеться на JavaScript. Ось. А бекенд там може більше мов може використовуватись. Для того ж самого JavaScript це Node. Так, це платформа, яка дозволяє використовувати JavaScript для розробки серверної частини веб-застосунків. Також є Django та Ruby on Rails. Це фреймворки для розробки серверної частини веб-додатків на мовах Python та Ruby відповідно. Вони забезпечують готові рішення для багатьох аспектів розробки, і це прискорює процес та полегшує супровід. Отже, наступне це інтерфейс та дизайн. Це ключові чинники, що впливають саме на сприйняття та використання веб-додатку.
І тут є три частини, яких варто зосередитись. Перша це responsible design, саме забезпечення єдності інтерфейсу та зручності використання незалежно від типу пристрою. То це ноутбук, планшет, телефон, телевізор. У всіх у них різні розміри. Всі вони використовуються по-різному, і скрізь наш додаток він повинен працювати коректно і виглядати відповідно. Також це UX дизайн, саме забезпечення високого рівню задоволення користувачів, підвищення лояльності та популярності продукту. І UI та UX бібліотеки вони спрощують розробку, забезпечують консистентність інтерфейсу та покращують користувацький досвід. Взагалі, добре продуманий продукт та зручний інтерфейс, який враховує принципи UX, покращує якість взаємодії користувачів з продуктом, що в свою чергу сприяє його популярності та успішності на ринку. Четвертий компонент – це безпека. Вона є невід'ємною частиною розробки, оскільки забезпечення захисту від різних видів загроз є важливою вимогою для забезпечення довіри користувачів, дотримання законодавства і уникнення фінансових втрат чи репутаційних проблем. Отже, для цього ми можемо використовувати SSL-шифрування. Воно забезпечує конфіденційність даних під час передачі через мережу. Також автентифікація та авторизація може бути важливим для деяких додатків. Вона захищає від несанкціонованого доступу та забезпечує контроль над правами користувачів. І третє це захист від атак, зменшує ризик вразливостей та забезпечує стійкість до зловмисних атак. Тут варто нагадати про недавню атаку на Ївстар, коли в принципі, будь-яка взаємодія з ним була порушена, що привело до значних втрат. Або також можна згадати Facebook, як дані користувачів просто-напросто опинялися у вільному доступі в інтернеті. І, звісно, це все досить значні проблеми, з якими нам варто вирішують і не варто вирішити. І п'яте це тестування. Воно важливе для забезпечення якості веб-застосунків та виявлення помилок або вразливостей ще на ранніх етапах розробки. Також використання автоматизованих тестів сприяє швидкому виявленню та виправленню проблем, забезпечуючи надійність та стабільність продукту. Отже, тут нам можуть допомогти Юніт та інтегрейшн тести, вони забезпечують надійність та стабільність окремих компонентів та їх взаємодію в системі. UI-тести це вже саме перевірка візуального представлення та взаємодії з користувачем. Перформанс-тести дозволять нам подивитися на ефективність та оптимальність додатку при різних навантаженнях. І security-тести це вже саме перевірка безпеки системи та захисту від потенційних атак. Отже, проаналізувавши це все, можна прийти до висновку, що взагалі всі ці кроки вони рухають нас в чотирьох напрямах. Перші два вони досить подібні, вони виходять один з одного, це спрощення та пришвидшення розробку додатку. Чим простіше це відбувається, чим простіше розробляється, тим швидше все відбувається. Так? Отже, покращення додатку. І також це добре було проілюстровано саме в інтерфейсі та дизайні. Ми прагнемо ідеальності. Звісно, вона неможлива, прям супервеликий ідеальність, але всі ми до цього прагнемо. І останнє, однак, не менш важливе, це безпека. Всі ми боїмося за наші репутації, і всі ми не хочемо, щоб щось виявилось в інтернеті, те, чого там не має бути. Отже,
І всі джерела, які дозволять вам більш детально знайомитися з темами, які були представлені в сьогоднішній доповіді, ви можете побачити, прийшовши за даним посиланням. Там їх досить багато, саме тому я їх сюди і не викладав. Вони всі там у файлі, там приблизно на сторіночку. Отже, все там є. Дякую за увагу.